20 дітей віком від 8 до 10 років взяли участь у тренінгу. На подвір'ї їм розповіли про спецодяг та спецоснащення рятувальників, а також про способи їх застосування. Щоб не підприймати ніякі більші дії в плані бензорізаків, не спілювати петлі, вставляємо невеличку щель, топором б'ємо по ось цій от частині, чуть-чуть заходить за угол, і ми таким от движенням, раз, і дверь відкривається легким движенням. У формі квесту діти долали перешкоди із спецефектами у димотепловій кімнаті. Тут в умовах, максимально наближених до реальних, рятувальники відпрацьовують дії у різноманітних екстрених ситуаціях. В кімнаті запускають безпечний дим, працюють шумосвітові ефекти. Все як під час реальної пожежі. Світло блимає, з динаміків лунає дитячий плач, звук битого скла, крики про допомогу. Вот это будет происходить, если вы откроете дверь, которая накалена. Давай еще раз. Убедительно. Враженнями від побаченого в димотепловій кімнаті ділиться 10-річний Олександр Фарапонов. Каже, лячно не було, дорослі були поруч. Ми десь пробули 10 хвилин, а запам'яталося, там був постійно дитячий крик та там немовляти. І крики там були дуже гучні, і було там десь 14 кімнат, напевно 12, і треба було десь пролазити, бігати, пригати. На дворі рятувальники демонструють, як користуватися вогнегасником. Потім в навчальному класі піротехніки розповіли про небезпечні знахідки, продемонстрували їх макети та розповіли порядок дій при їх виявленні. Завершився захід знайомством із пожежною технікою, оснащенням автомобіля та гасінням умовної пожежі за його допомогою. Вогнегасник, як себе відчувають пожежні, коли заходять у задимлене приміщення, та що робити. Я побачила нові для себе вогненебезпечні предмети. Де чекає небезпека на дитину, це все проходить тренінг дитина і вже зможе якось це зреагувати. Чим менше діти, тим яскравіші емоції. Хочу сказати, що найменша категорія – це від 5 до 7 років. Буває таке, що і радість, і сльози, і приємно, що нам в цьому дуже допомагають батьки. Я кажу завжди, дивіться на реакцію ваших дітей, і це така невеличке таке випробування для дітлашні, щоб на минуле знати, як може дитина себе поводити. Крім того, дуже ми любимо, коли до нас приходять середній вік і старші, тому що вони вже багато розуміють і можуть на практиці спробувати самі вдягти пожежний одяг, крім того, гасити пожежу вогнегасниками. А дорослі вони вдягають апарати на стисненому повітрі і відчувають себе у ролі пожежних. Тренінг з рятувальниками – це одна із складових програми безпеки дитини. Наступна зустріч відбудеться 7 жовтня. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв.